Двоє дітей загинули на Рівненщині. В селищі Смига 11-річна дівчинка та 13-річний хлопчик пішли до дідуся, який мешкає в будинку навпроти. Однак чоловіка не було вдома. Що робили діти, невідомо. Однак поліція попередньо встановила, що в підсобному приміщенні стався вибух. Діти загинули. Відомо, що чоловік полюбляв збирати металобрухт. Також він притягувався до кримінальної відповідальності за незаконне поводження зі зброєю, вибуховими речовинами та боєприпасами.